Запрошуємо вас до храму. Щоб Господу і всім святим разом звершить молитву з нами. Маю за честь вітати вас від міської громади в вашому місті Славутичі, в наймолодшому місті України, місті, яке дійсно пов'язане з своєю долею, що ми Господу трагедії. Ви знаєте, відкриття і освячення нового храму в місті – це дуже важливо. Це наша надія, це наша віра в майбутнє. Дякую вам, що ви завітали до нас і раді бачити нашу місті. Дуже дякую. Слава, просимо вас звершити чин освячення новозбудованого храму, зведеного в честь ікони Божої Матері Неустанної Помочі, очолити архієрейську літургію, піднести молитви до Господа за нашу парафію, за наших дітей, за наше місто та за мир у нашій батьківщині. 15 апреля в Славутичі пройшло освящение храма, построенного в честь иконы Божией Матери «Неустанна помощь». В освящении принял участие патриарх Святослав. Бо храми освячуються і будуються навіть не для сьогоднішнього дня, але для майбутнього. І нехай милосердний Господь Бог дарує кожному з вас можливість особистої зустрічі з Ним. Він для нас сьогодні, сюди, зараз приходить. Амінь. Христос воскрес! После архиерейской божественной литургии состоялась заупокойная панихида по жертвам аварии на Чернобыльской АЭС около мемориального комплекса героев Чернобыля. Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині во все в час, і на віки віки. Амінь. Подробніше смотрите в новостях Славутича.